викладають за вдвічі вищою ціною. У Чернівцях на вулиці Гагаріна тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Однак вартість бруківки вища, ніж на ринку. Більше подробиць далі у сюжеті. У Чернівцях на вулиці Гагаріна тривають ремонтні роботи з перекладання бруківки. Проблема дороги на Гагаріна назрівала десятиліттями. Наразі стан тамтешнього покриття значно ускладнює безпечний рух. Саме тому розпочали переміщення бруківки на найбільш аварійних частинах. Незабаром там не буде провалин та вибоїн. Просте перекладання бруківки на ділянці протяжністю 300 метрів, згідно із тендером, обійдеться місту в 19 мільйонів гривень. З цих коштів прибуток підприємця складе 97,6 тисяч гривень. А левова частка бюджету піде на закупівлю будівельних матеріалів. Згідно з кошторисом, який представив підприємець, це 15,5 мільйонів гривень. З цієї суми 82% припаде на закупівлю щебеню та брукованого каменю. Для ремонту вулиці Гагаріна у Чернівцях планують використати щебень з природного каменю вартістю понад 2 тисячі гривень за кубічний метр та брукований гранітний камінь вартістю 3600 гривень за метр квадратний. Для розуміння масштабу переплати, майже половина вартості підряду, а це майже 9 мільйонів, припадає саме на закупівлю бруківки. І її ціна у понад 2 рази дорожча від ринкової. Такі непорівнювані суми викликають чимало запитань у фахівців. Дороги робити треба, тротуари однозначно, але чи треба їх робити під час війни і той час, коли волонтери збирають по гривні, по дві на машини, на коптери, для військових, на інші якісь речі, а ми тратимо мільйони на дороги, на тротуари, перекладання бруківки. Такі витрати неабияк обурили чернівчан. З таким мером не будуть процвітати Чернівці, і гроші будуть іти, куди попало. І дорожче все коштуватиме, ніж має бути, бо гроші лишніми не бувають. Вони мають іти в кишеню до мера. Ця влада вже задовбала. В Чернівцях треба всіх на фронт, щоб розуму набрались і думали, що роблять. Меру треба щось покласти у кишеню. Все на благо міста. Ганьба меру. А чому цією старою бруківкою не ремонтують дороги, які потребують цього? Наприклад, ґрунтові вулиці в Чернівцях, які є у достатній кількості в місті. Навіщо? Якщо можна заробити на стару бруківку та присвоїти гроші, а нову купляти з місцевого бюджету. На думку політолога Михайла Шмургуна, такі ремонти зараз не на часі. Дуже важкий, складний час в державі, і тому подібні ремонти робити... Звичайно, всі чернівчани хочуть хороші якісні ремонти на дорогах, але варто зосередитися на інших пріоритетів, зокрема, на стан, подивитися міській владі на стан Чернівецького водоканалу, теплокомуненерго, інших пріоритетних комунальних підприємств міста, які вимагають додаткового фінансування. Михайло Шмургун зауважує, міські чиновники не мають чіткої стратегії щодо керування містом. Це говорить, звичайно, перш за все про те, що влада не має чітких пріоритетів, стратегії і діє спорадично, кидаючись від одного ремонту, на якому можна заробити, до іншого. Це говорить про те, що скоріше за все, що це перша і остання каденція цієї альтернативної команди. У департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради повідомили, що підрядник зобов'язався виконати роботи до 1 листопада. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.